З'явилось повідомлення про отруєння в Джордж-клубі. Відпочинок у одному з закладів, що знаходиться в розважальному центрі «Промінь» міста Луцька, для компанії відвідувачів закінчився гострою кишковою інфекцією, з якою вони потрапили до інфекційної лікарні міста. Адміністрація розважального закладу запевняє, в разі доведення провини вони готові відшкодовувати усі витрати відвідувачам. Запевняють, у їхньому закладі такий випадок трапився вперше за період існування. Працюємо в звичайному режимі, чекаємо результати аналізів. Були в різні проби взяті, це і продукти, і там змиви з інвентарю нашого кухонного. Чекаємо результатів. Які б не були результати, ми обов'язково їх оприлюднимо, ми готові бути відкриті для наших гостей. І, тобто, якщо десь якісь є проблеми, ми, звичайно, будемо все це вирішувати.